Майже втричі частіше застосовували бойовики зброю, заборонену Мінськими угодами минулого тижня, сказано в звіті моніторингової місії ОБСЄ. Зокрема, це танки, міномети, артилерія і реактивні системи залпового вогню. Від застосування такої техніки налічили понад 3 тисячі вибухів. Загалом режим тиші на Донбасі порушували 336 разів. Найбільше стріляли поблизу Світлодарська. Також зафіксували бої в районі Маріуполя, Горлівки та на ділянці Авдіївка, Ясинова та Донецький аеропорт. На Донбасі за останні три тижні складається враження, що ті, хто наказував стріляти, і ті, хто, власне, стріляли, зовсім забули про Різдво. На православне Різдво 7 січня наші спостерігачі фіксували порушення режиму припинення вогню в усіх уже відомих гарячих точках.